Привіт, гості, друзі каналу Шумної сімейки. Сьогодні я тут ковиряюсь на кухні. Щас я покажу, я готовлю печоночний торт. Захотілося, я вже говорила, що я купила печінку і дуже захотіла печоночного торта. В общем, у нас все хорошо. Діти зараз в школі, Стасік там спить, Ростік питається заснути, я йому закапала вуха. Він у нас боліє, я теж болію, вся тут соплива. Кашляю трохи, ну таке. Зараз я покажу печоночний торт, який я жарю. Вот. По совету одної дуже розумної людини. Не буду казати, хто це, щоб не смущати. Я додала в нього крохмал. Того, що я ж вспомнила, що муку мені не можна. І вони в мене розлазилися. Ці, як вони, коржі, не коржі, блінчики печоночні. А зараз отлично держать форму, я зараз покажу. Вот, дивіться, які класні блінчики печоночні. В общем, без муки. Тут печінка, молоко, яйця, як вона, цибуля і 2 ложки крохмалу. 2 ложки, того, що я замішувала от таку кастрюлю. От, бачите, покудово було багато. От, жаримо. Зараз це все дожаримо, складемо торт, хоча, мабуть, зразу не складемо, того, що мене ось що робиться. Це Стасік лазив по хаті, я зараз покажу там, що робиться. Це взагалі, опять, зараз. А це Ростік так спить. Не зовсім похоже, звісно, що він спить. Більше похоже, що він якоюсь гімнастикою займається, чи що. Да, Ростік? Ні, а? Тобі вушки болять? Да, йому вушки болять. У нього температура, і вчора була. От. Мамо, капельки холодні. То вони ж не були в холодильнику, вони в комнаті от стоять. Не витікає вже? Давай друге вушко закапаємо. Повертай голову на другий бочок. Витікає. Витікає ще? Ну то полежи ще, я піду ще блінчика переверну, хорошо? Угу. Все, лежи. Мам. Гов. Мама. Гов. Тільки давай сходимо опять. Тобі все на те. Ну, ми зараз спадки лягаємо, хорошо? Угу. І прийшла посилка від Олі. Я зараз її хочу розпакувати. Кому інтересно побачить, що тут. Приєднуйтесь. Так, це тут як кришка? Напополам чи не напополам? Чи це якось не так вона? А, ну, а от вона. Це конфети дітям. Треба їх десь поки заховати, поки їх немає. А я такого вже і не їм. Так, це мені кофта. Яка класна кофта. Щас я буду міряти. Дивіться, я покажу зразу. Я ж хотіла собі кофту. Для спорту там, дивіться, з карманами, з пуговицями і з капюшоном. Я зараз помірюю і покажу її. Далі. От ще такі шоколадочки. Потім, дітям от челюсті от такі. Бачите? Далі. Потім мишки от такі.
Дальше, что тут у нас еще есть? Ага, платья. Платья вот такие. Вот такие, типа, налито. Вот так вот, почти. Красивое платье. Типа, вот тут идет ця лінія вище талії. Так. Дальше, що у нас ще є, Стасик? Ага, це протеїн. Оля казала, я просто думала собі протеїну купити, бо я білка не добираю. Ну, вроді би так я. От. І, виходить, Олі він не підходить. Вона його не може їсти. І ми вирішили, що перш ніж я буду собі купляти велику банку, то щоб попробувати в неї, от осталось пару штучок таких пробнички. Пробнички. Дальше у нас тут є шорти. О, це наш папа буде в хаті носити шорти. Такі розові. А може вони вже на мене підійдуть? От так от. Видно вам? Такі шорти. Дальше. Дальше це я знов замовила оцю маску для ніг. Інтенсивне зволоження. Вона мені дуже сподобалася. І от я опять її дві штуки аж заказала. Це по берліку. Потім нічний крем для ніг. От такий. Це теж. Це все по берліку. Дальше я замовила малина та білий шоколад, гель для душа. Давайте понюхаємо його зразу. Слухайте, ну і запах, звісно. Клас. Дуже вкусно пахне малинкою. Дальше, що тут ще у нас є? Ага, крем-концентрат для рук защитний, зима. Ось такий крем для рук. Дальше. Це в нас що? Пробник помади? Типа коричневий. А ні, симпатичненький, блестященький такий, ніжненький. Так, дальше. Що тут у нас ще є? Так. Ага, зубні пасти. Екстра свіжість. Зубна паста от така. Дальше. Зубна паста. Цитрусова свіжість. От така. 100 мл. А тут менше, я так розумію. Тут 75, наверное. Да, 75. Дальше. Помада. Це я хіба помаду заказувала? Це вже так давно було, просто що я вже забула. Давайте провіримо трошки. Які класні ніжненькі. Зараз я накрашу і теж покажу народ. Так. О, слухайте, я вже взагалі все позабувала, що я заказувала. Туш. Угу. Тоже, може, попробуємо накрасити, я покажу. Да? Кому цікаво. Так, і ще одна цитрусова свіжість. Чого я їх понабирала, бо там, в общем, була акція, взагалі реально недорого, реально, навіть, я б сказала, дешево. Так, ближче. Подкручиваю ще я туш для ресниць. Безподобний ізгиб. Вот так. Давайте номерок, може. Вот 50-82. Якщо вдруг хто захоче, кому цікаво. Така туш, то вот вона, будь ласка. Пошли глянемо, що наш папа робить. Він Лего складає. Він обклався. Ну да, ну да, Ростика тут і в поміні немає. Ну, дивляльну основу купити нам. Так, беріть телефон. Не уберу. А що це? Щоб качество краще було. І що ти строїш? Нічого не строю, я намагаюся мету укріпити. Угу. То що це буде, ти кажеш? Треба знову їм купити, говорю. Угу. Зараз на нього нічого не йде, так? Снизу нічого не йде? Я не
Не знаю. Ну, да, получается, мне пока сверху. Выключи камеру. Не знаю. Я дивлюсь, що ти тут робиш. Що це у тебе, халабуда? Іду зашивати. Ми тут з Олею шиємо. Вже зашили ласіни, курточку Олі, карман. Манасі, от подкладка в кармані. Де це вона тут? От ця штучка була, порвалась, ми зашили. От, і ще треба зашити. Карман всередині порвався. Щось ми зашили. А мені треба ще оце зашити. А мені оце зашити. А Оля хоче навчитися шити. Стасик, що ти робиш? Слухай мене, як я. Стасик, що ти робиш? Стасик, ти в садочок сьогодні ходив? І як там було? Що ви робили? Да. Малювали? Да. Чи писали? Да. Чи читали? Маму, а в садику давали конфети. Да, ти що, прям конфети? Ага, великі. Ого. То що, Стасик, ви там робили? Читали? Да. Чи вихователь кубили? Вихователь кубили? Сейчас, подожди, я Стасика питаю. Стасик, ну куди ти потягнув ту курточку? Що ви робили? Що ви робили? Не скажу, це секрет. Да? А ви ж тобі скажу, що нам це не давали у школі. Пошли глянемо, що там у Артура в халабуді. Що там в тебе? Показуєш? Ого, в тебе там телефон даже. Ого, і книжка. Круто. Бабушка дзвонить, я візьму трубку, хорошо? Ти ще щось построй, я потім ще поснімаю.